Поліція Закарпатської області нагадує, що повідомити про ворожі дії підозрілих осіб можна через спеціальний бот у Телеграмі «Народний месник». Функціонал боту дозволяє оперативно передавати охоронцям інформацію про мітки, залишені ворогом, виявлену техніку або військових окупантів, випадки мародерства, місця знаходження снарядів, що не розірвалися. А ще додали нову функцію – повідомлення про поплічників окупантів. Ви можете надіслати фото, скріншоти або посилання на сторінки у соцмережі. Громадяни, які мають камери зовнішнього відеоспостереження, де перебувають окупанти, можуть надати доступ до відео правоохоронцям, слідуючи інструкціям у боті. Кожне ваше повідомлення наближає нас до перемоги. Спільними зусиллями проженемо ворога з нашої землі.